Другий рік повномасштабної російсько-української війни. Попри минулорічні успіхи з обламуванням рашистських планів на Київ за 3 дні, звільнення правобережжя Херсонщини та легендарний контрнаступ на Харківщині, ситуація на фронті залишається дуже і дуже складною. Ворог, на жаль, еволюціонує. Контрнаступ на південному напрямку йде дуже і дуже важко. І зараз, як ніколи, важливо по максимуму підтримувати наших захисників, віддаючи останнє, економлячи на звичних речах і вже точно відмовляючись від недоречно надмірного. На жаль, багато хто цього ще не зрозумів. Сьогодні ми розповімо про оновлені автопарки депутатів під час війни. Спойлер, за вартість цих покупок можна придбати зо 300 подібних автівок для фронту. Всім привіт, це Бігус.Інфо, я Вадим, і сьогодні буде вже третій від початку повномасштабного вторгнення огляд новинок у гаражах нардепів доби воєнного часу. Цікавлять такі огляди? Тоді перевірте, чи підписані ви на нас, і якщо ще ні, підпишіться, щоб не пропускати усе найцікавіше. Декларації під прикриттям буйства свинопесиків посадовці нині не подають. Але їх ніби збираються незабаром повернути, тому хотілося б зафіксувати те, що мало б потрапити у декларації народних обранців, та взагалі показати, якими автівками вони встигли обрости під час війни. Почнімо традиційно з найбільшої фракції у Верховній Раді – зі «Слуг народу». Руслан Горбенко, колишній регіонал, співзасновник компанії постачальника шин «Інтергума-2010». До приходу в Верховну Раду фірми Горбенка втрапляли у скандали, пов'язані з поставками держструктурам шин за завищеними цінами. Наприклад, поставки для «Укрпошти». Антикорупційне бюро навіть кримінальне розслідування почало у 2016 році про можливе завищення цін на шини для поштарів від фірми Горбенка на 15-20% у порівнянні з ринковими. І що зробив Горбенко після приходу до влади у серпні 2019-го? Надіслав депутатське звернення до тоді ще Генпрокуратури, попросив надати інформацію з кримінального провадження, де фігурувала його фірма. Це є конфліктом інтересів. Це депутатський запит у власних приватних інтересах. Це заборонено. За це нардепа навіть притягали до адміністративної відповідальності. Ну, геній! А це до Верховної Ради їде Mercedes-Benz GLS 400D 2020 року випуску. Його придбали у травні 2022 року і оформили на Валентину Горбенко, мати нардепа. Найдешевші такі кросовери на вторинному ринку продаються по 90 тисяч доларів. Як думаєте, це мама нардепа приїхала до свого сина на роботу його провідати? Окей, щоб зняти усі сумніви щодо того, хто ж насправді користується цим кросовером на економічному фронті, нардеп чи його мама, зазирнемо на фото з камер фіксації правопорушень. Так, на маму цей чоловік не схожий. А це новісінький Range Rover Sport 2023 року випуску. Теж перевищує швидкість на київській трасі. На жаль, знято авто ззаду, тому побачити водія не вийде. Але і свіжо придбаний рейндж теж оформили на маму нардепа Горбенка у квітні 2023-го. Найдешевші такі кросовери у салоні коштують від 118 тисяч доларів. На вашу маму оформлено новий Range Rover Sport 2023 року. Ви користуєтеся цією автівкою? Ні, не користуюся, відношення немає. Виходить, загалом мама нардепа Горбенка після 24 лютого закупилася кросоверами на понад 200 тисяч баксів, за яким можна було б придбати десь 370 FPV-дронів. Мати продала такий же Mercedes попередньої моделі, і придбала... Я перепрошую, а хіба той попередній Mercedes не переоформили на Інтергума-2010? Чи Інтергума-УА? Мати продала компанії «Інтергума 2010». Розшифрую. Нардеп намагається пояснити мамині покупки тим, що вона продала інший мерс. Ось цей, старенький, 2013 року випуску. Він теж з'являвся у місцях перебування «Слуг народу». І на виручені за старий мерс гроші мама купила 2 інших, новіших кросовери за понад 200 тисяч. І це так собі виправдання в принципі, але найсмішніше тут те, що і ось цей попередній мерс пішов від родини Горбенків недалеко, бо він проданий їхній же родинній фірмі. Так, я там знаю, що ви там дуже багато в програмі там взагалі кажуть, що от купили щось, але армії не допомагають. Просто Фейсбук подивіться, щоб так до мене питань не було. Мама нардепа Горбенка не єдина мама, на яку під час війни оформили дороге майно, яким потім користувалися депутати. Є ще мама нардепа Ореста Саламахи. Пан Саламаха теж народний депутат від президентської фракції. Відомий дружбою з любителем прогулянок лісом Трухіним. Так от, у його мами влітку 2022-го з'явився Mercedes-Benz EQS. Але як це часом буває, за кермом зафіксували саме народного обранця.
А можна дізнатися, що треба робити, щоб таку машину купити? Працювати з 12 років. З 12 років? Блін, ну це тупо космічний апарат, це геніально. Важлива ремарка. Цей автомобіль, за кермом якого політика підловив інстаграм-блогер, вже проданий. Через рік після покупки, влітку 2023-го. Мамі Саламахи він не належить вже майже 2 місяці. Але покупка була, тож ми про неї згадаємо. Це QS450+, найдалекобійніша версія моделі, здатна проїхати на одному заряді батареї майже 800 кілометрів. Інстаграмер у своєму відео з ціною помилився, але ціна все одно не смішна. Бачите, це биток зі Штатів 2021 року випуску, який придбали влітку 2022 за $55 000. Вартість 12 протезних приладів нічного бачення PVS-14. Плюс в Україні його ще й відновили і виставляли на продаж вже за $99 000. До речі, про прилади нічного бачення. Ось це відео нам надіслали друзі з Міжнародного легіону ГУР, яким дуже потрібні такі прилади. Легіон – один з тих 10 підрозділів, для яких ми збираємо 10 мільйонів в рамках нашого великого збору з фондом «Притули». Якщо кожен з вас закине бодай по 10 гривень, ми швидко закриємо збір і допоможемо захисникам. Реквізити для підтримки під цим відео. Ми спитали у нардепа, нащо посеред війни було купувати той автомобіль, і отримали наступну відповідь. У моїй власності є автомобіль Audi e-tron. Це єдине авто, яким я користуюсь на постійній основі. Що стосується автомобіля Mercedes-Benz EQS. Мене дійсно могли бачити в ньому, бо він колись належав моїй родині. Так само, як інші автомобілі, які колись були або є власністю моєї дружини, брата, якими я міг користуватися тимчасово, коли моє власне авто було в неробочому стані або на обслуговуванні. Це биток зі Штатів, який був викуплений за ціною у декілька разів нижче ринкової. Він був ввезений на нашу територію згідно з правилами нульового розмитнення електрокарів, відремонтований можливостями мого брата, який займається підбором автомобілів, і був проданий у червні цього року, бо в його подальшій експлуатації в родини не було потреби. Коротше, таке враження, що депутатська родина заробляє торгівлею авто. Це геніально. Богдан, заплануй мені на завтра зйомку. Стільки роботи, я нічого не встигаю. Навіть нема коли вийти з офісу кави випити. Зйомку поставлю. А каву можеш в офісі випити. Не метушись, присядь, скуштуй. Я тут, до речі, нову замовив від Coffee Lab Roasters. Слухай, реально смачна. А де ти, кажеш, купував? На сайті Coffee Lab Roasters. Ти як вдома заварюєш? Тут є кава під фільтр, для автоматичної кавоварки, для турки чи просто чашки. Кидаю тобі лінк, вибереш собі, бо там аж 20 сортів, і до кожного є смаковий опис і доставка поштою. О, то я ще й рідним замовлю. Скоро поїду до них, тепер знаю, що привезти. Та вони ж твої земляки. Компанія знаходиться в Івано-Франківську. Там вони доставляють безкоштовно по місту. А для наших глядачів 10% знижки за промокодом BIGUS. Посилання і код під відео. А ти скинь де і о котрій завтра зйом. Так, добре. Ще ковток бадьорості і все зроблю. Дякую. Депутатська група парламенту «За майбутнє» – об'єднання дуже різних депутатів. Фігуранти антикорупційних розслідувань, колишні, в найгіршому сенсі цього визначення, регіонали, великі бізнесмени тощо. Ну а це новий Toyota Land Cruiser 300, придбаний 1 грудня 2022 року. Виходить з нього нардеп з шостки. Ігор Молоток. Железна надіжність. Він сидить у Верховній Раді з 2012 року. Коли був у фракції партії регіонів, голосував за ганебні диктаторські закони. У самий розпал Революції Гідності. Ну так і що? Оформлений крузак на ТОВ «Вант ЛТД», співзасновником якого є й сам Молоток. Придбали авто новим, і такі зараз коштують десь $96 000. Я сплачую оренду. Так вона зареєстрована на фірму «Вант», в якій ви власник? У мене є договір, по якому я сплачую. Якщо потрібно, то ми можемо зустрітися і я вам розкажу, як там все відбувається. Тобто ви не причетні до придбання цієї автівки? Ну що ж за провокаційні такі питання? Ні, ну я вас питав, ви... Ну, я ж, ви ж бачите, що, значить,
компанія є власником. Угу. Я в компанії був засновником, передав всі права. Вант ЛТД на 3,4% все ще належить Молотку, а от решта висить на Андрію Кумарі, помічникові нардепа у двох попередніх скликаннях Верховної Ради. У групі «За майбутнє» також є Олександр Герега, співвласник мережі будівельних гіпермаркетів «Епіцентр» та «Нова лінія». Разом з дружиною входить до першої десятки найбагатших людей України. Як і Молоток, сидить у Верховній Раді вже три скликання. Теж був у фракції «Партії регіонів», теж голосував за диктаторські закони. Ну а один з найгучніших скандалів, пов'язаних з нардепом, це те, що після окупації Криму його ребрендований «Епіцентр» продовжив там функціонувати. І навіть став основним платником податку на власність в окупованому Севастополі. Юридичною особою епіцентру в Україні є ТОВ «Епіцентр К». Так от, на компанію після великого вторгнення оформили цілу купу нових мерсів. Електрокар EQS 580 2023 року випуску за приблизно 128 тисяч доларів. Топовий зелений гелік G63 AMG – понад 220 тисяч доларів. Мікроавтобус V300D – десь 121 тисяча доларів. Ну іначе, виправдовуючи народну назву його депутатської групи – два майбахи – найрозкішніші версії мерседесів. Кросовер GLS 600 за 187 тисяч доларів та топовий седан S680 з 12-циліндровим двигуном за понад 260 тисяч доларів. Усі мають спільну рису – комбінацію цифр 0027 у номерах. І так, ми тут не згадували всіх інших свіжопридбаних епіцентром машин, що більше схожі на корпоративні. Мінімальна загальна вартість всіх цих автомобілів – понад 925 тисяч доларів. Ну а загалом фірми двох згаданих нардепів від «За майбутнє» закупилися новими тачками, на суму якої вистачило на купівлю майже трьох комплексів розвідувальних БПЛА «Шарк». Ну що, напевно, варто трохи видихнути. Батьківщина. Колись потужна політична сила, а нині партія, про яку публічно згадують хіба що через крінжогенерування її лідерки. Так у нас що? Буде європейська Колумбія замість України? Ну а з нових автівок нардепів «Батьківщини» вдалося зафіксувати поки тільки цей електромобіль Volkswagen ID4 2021 року випуску, за кермом якого сидить Олексій Кучеренко. Екс-міністр з питань житлово-комунального господарства у другому уряді Юлії Тимошенко. Нардеп вже чотирьох скликань. Відомий тим, що разом з низкою інших нардепів максимально безпалівно лобіював інтереси Ахметова. Поповнився гараж б'ютівця німецькою електричкою влітку 2022 року. Такі продаються від 37 тисяч доларів, ну або як 16 найтоповіших портативних зарядних станцій від EcoFlow. Це, до речі, не єдина електричка у гаражі нардепа. Спочатку мені здалося, що він їх колекціонує, але все набагато простіше. У вас у власності ще є електромобілі Nissan Leaf та Jack iEV7S. У мене виникло питання, чим зумовлена купівля ще одного і чи вносили ви електро-Volkswagen до декларації? У мене все в порядку з декларацією. У мене багато дітей, 5 дітей, розумієте? Так. Багато, дуже багато дітня родина. А це під Верховну Раду приїжджає електрокросовер Tesla Model Y, придбаний у вересні 2022-го. З пасажирського місця вийшла жінка зі світлим волоссям. Обличчя не потрапило у кадр, але нам на допомогу приходить відео засідання парламенту за той день. Бачимо у залі жінку у такій самій блакитній сукні. Це Лариса Білозір. Невістка співачки екс-депутатки Оксани Білозір і донька нардепа Миколи Кучера. Вони з батьком перейшли із групи «За майбутнє» у «Довіру». Але повернемося до автівки. Це версія Long Range Dual Motor 2022 року виробництва. Подібна на вторинці зараз коштує як 117 систем Starlink або 63 тисячі доларів. Автомобіль належить брату нардепки і, власне, вона нам це підтвердила. Так як в родині народилася третя дитина та потрібно постійно бути на роботі, возити в лікарню та незручності, які виникли без другого автомобіля, я звернулася до свого брата про допомогу та надання мені автомобіля Tesla в користування. Цей факт буде обов'язково задекларовано і оприлюднено після відновлення декларування, яке я підтримую. А це їде в бік парламенту новий Mercedes-Benz GLE 400D. Оформлено його у лютому 2023 року на агрофірму «Логове». А агрофірма належить батькові нардепа Андрія Кота. Цей депутат – колега Білозір по довір'я. Раніше у цієї ж фірми батька, згідно декларації, нардеп брав у користування 200-й Land Cruiser. GLE – це притопова лінійка кросоверів Mercedes, а 400D – не найдешевший її представник. Вартість нового такого німця – від 84 тисяч доларів.
Крім Мерса, на агрофірму Лугове у грудні 2022-го оформили ще й новеньку Toyota Corolla. Ціни на такі японські компактні седани стартують з 20,5 тисяч доларів. Загалом ці два авто коштують, як два новенькі легендарні пікапи Toyota Hilux. Завдяки своїй феноменальній надійності та витривалості, ці Toyota стали одними з найбажаніших авто для військових. На них встановлюють різноманітне озброєння – від кулеметів до зеніток. На честь японських пікапів навіть назвали конфлікт між Чадом та Лівією у 80-х роках минулого століття – так звана «Війна Toyota». Пікапи в рамках великого збору ми теж купуємо, зокрема для 80-ї окремої десантно-штурмової і 17-ї окремої танкової бригад. Тож, якщо досі не закинули 10 гривень на збір, нагадую про лінк під відео. А це ще один нардеп від групи «Довіра» – Василь Петьовка. І вийшов він з нового Volkswagen Touareg. Це, вочевидь, комплектація Ambiance і коштують такі зараз 76 тисяч доларів. Оформлено автівку на ТОВ «Партнер» дружини Василя Петьовки у вересні 2022-го. І Touareg за понад 70 тисяч доларів, який возить нардепа, не єдиний автомобіль, що поповнив гараж родинної фірми після 24 лютого. Тоді ж, у вересні минулого року, туди заїхав новий Шкода Кодіак з дизельним двигуном. Вартість таких кросоверів стартує з 38 тисяч доларів. У листопаді 2022-го до них приєднався бус Mercedes-Benz V-класу, ще приблизно 120 тисяч доларів. Два місяці тому, в липні 2023-го, додався новенький BMW X5 з дволітровим дизелем, ще десь 75 тисяч доларів. Ну і найдорожча бричка, яка заїхала у гараж фірми дружини Петьовки під час війни, новий топовий гелік в лютому 2023-го, десь так за 220 тисяч доларів. Нардеп повідомив нам, що задекларував Touareg, але декларації зараз прикриті. Коли ми спитали Василя Петьовку про вартість кросовера, то він нам відповів, що... Всі деталі не пам'ятаю. Користування іншими автівками фірми дружини він заперечив, а на питання про те, як вони використовуються, відповів... Це питання не до мене. Таким чином, обновки автопарку фірми дружини депутата можна оцінити у приблизно 530 тисяч доларів. За ці кошти фонд «Повернись живим» міг би придбати два нових броньовики Fighter 2. І ще лишилося б на пару новеньких пікапів Peugeot Landtrek. Ну і на фарбу до них. Останній представник цієї депутатської групи – Геннадій Вацак. Широкий загал його знає як власника кондитерського дому Вацак. Ну або... Людину конкретних справ. І от, пана Вацака ми лишили на фінал, бо йому вдалося здивувати нас найбільше. За 2019 рік нардеп декларував наступні автівки у власності його родини. 6 мерседесів Спрінтер, 1 Віто, Фіат 230i, Ягуар F-Тайп, Мазераті Квадропорте, Рейндж Ровер, ну яким власне нардеп і приїжджав до Верховної Ради. І всі ці автомобілі все ще у власності Вацаків. Але гараж його кондитерського дому теж почав обростати новими дорогими автівками. Це почалося ще до 24 лютого і продовжувалося після. У серпні 21-го на фірмі депутата з'явився новий італієць – Lamborghini Urus. Приблизна ціна – 470 тисяч доларів. Цей автомобіль, до речі, засвітився в одному з минулорічних мотиваційних відео нардепа. За пару тижнів до вторгнення кондитерський дім придбав британця – новий, розкішний Rolls-Royce Ghost, ще дорожчий за Lamborghini – приблизно 480 тисяч доларів. Шалена сума, але окей, то було до вторгнення. Та й після нардеп примудрився перевершити той рекорд. Навесні 2023 року кондитерський дім Вацака отримав новий автомобіль для доставки ніжних та крихких тістечок. Смарагдовий Rolls-Royce Cullinan 2023 року у версії Black Beige. Від, хоч як це недоречно звучить у контексті Rolls-Royce'ів, звичайного Cullinan'а, ця версія відрізняється збільшеною потужністю 12-циліндрового двигуна. Cullinan Вацака – найдорожчий автомобіль у цьому випуску. Його вартість доволі важко визначити, адже, як кажуть у Rolls-Royce, двох однакових автівок їх виробництва не існує. Звичайний, незаряджений новий Cullinan зараз продається в Україні за 600 тисяч доларів. А за оцінками профільних видань, ціна на версію Black Beige в Україні стартує з 700 тисяч доларів. Стільки приблизно коштують десяток британських бронетранспортерів Spartan, придбаних для фронту фондом «Притули». І наостанок швиденько. У квітні ми з Анастасією Лусенко розповіли про родину нардепа від нині забороненої партії ОПЗЖ Сутома Мояна. І як вони під час війни закупилися тачками на понад мільйон доларів. І ледь не одразу після публікації сюжету вони зробили що? Правильно, поповнили родинний автопарк новенькою BMW i7 за майже 130 тисяч доларів. Чого вистачило б на купівлю 10 антидронових рушниць KVS G6.
Це преміальний електрокар у версії X-Drive 60. Оформили нову беху на одного з кузенів нардепа. Власне, Mercedes S-класу, яким пересувається Сутома Муян, оформлений теж на нього. Загалом, згадані у цьому випуску нардепи, їх родини та фірми за час Великої війни закупилися автівками на майже 3 мільйони доларів. У деяких випадках ці автівки з врахуванням воєнного сьогодення виглядають відверто дико. Але цей випуск ми робимо не для того, щоб посіяти відчай. Скоріше, для того, щоб ви подивились на це, зробили висновки і саме собою не робили так само. Останнім часом збори на потреби тих, хто захищає Україну від рашистів, закриваються все довше і важче. Чим довше захисники не отримують необхідного, тим далі від нас перемога. А чим далі від нас перемога, тим довше деякі зі згаданих персонажів сидітимуть у Верховній Раді. Сподіваємося, така мотивація спонукатиме вас донатити більше. І будемо окремо вдячні за поширення як цього відео, так і нашого великого збору. До зустрічі!